Перший з двох літаків дальньої радіолокації САП-340, предназначених для польських повітряних сил, приземлився на аеродромі в Польщі, про це повідомив державний секретар Міністерства національної оборони Павел Бейда. Після приземлення літак переданий до використання польським повітряним силам та морській авіації для спільних місій. Літак отримав бортовий номер 3401 і очікується, що він розпочне польоти найближчим часом. На носовій частині літака розташована емблема Гдинської морської авіаційної бригади. Польща отримує ці літаки в рамках контракту, підписаного між урядом країни та компанією САП у липні 2023 року. Ці літаки використовувались повітряними силами Об'єднаних Арабських Еміратів з 2010 по 2020 рік, і компанія САП провела їх капітальний ремонт, у тому числі установила нове радіолокаційне обладнання. Хоча літаки САП-340 бідальної радіолокації є вживаними, вони мають сучасне радіоелектронне обладнання, зокрема радар PS-890 і Раєві Зафар. Радар забезпечує охоплення у 300 градусів, з інструментальною дальністю 450 км та робочою дальністю виявлення 350 км. Два літаки дальньої радіолокації зможуть патрулювати повітряний простір країни та акваторію Балтійського моря, включаючи прибережні води, що межують з так званою Росією. Вони здатні виявляти як повітряні, так і надводні цілі. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.